водоспад за Карпатські області. Трошки можна по річці перейти. Знаєте, як тут потужно все розмило. А я розумію, коли вищий рівень води, то ого-го. Але вода чиста, бачите, дно видно. Вода дуже чиста. Холодно.
Ну, та я розумію, ще один маленький водоспадик, бачите, люди теж там зупинилися, фотографуються. Тут на річці один, а там згори інший більший водоспадик. Гарно воно виглядає. Вражає.